Після багатьох місяців демонстрації тизерів у Китаї нарешті відбулася офіційна прем'єра позашляховика BYD Yangwang U8. За сукупністю якостей його можна назвати найкрутішим автомобілем на ринку, але він також і найдорожчий. Ціна становить 1 мільйон 89 тисяч юанів, приблизно 150 тисяч доларів. І це робить U8 найдорожчим масовим автомобілем у Китаї. BYD Yangwang U8 не є електромобілем, це гібрид, що підключається. Але гібрид дуже потужний. Тут 4 електромотори, кожен із яких призводить своє колесо у рух. Потужність кожного електромотора – 299 кінських сил. У сумі – майже 1200 кінських сил. Така схема із 4 незалежними електродвигунами дозволила реалізувати можливість танкового розвороту. BYD Yangwang U8 може обертатися на 360 градусів, стоячи на місці. Зарядку тягової акумуляторної батареї ємністю 49 кВт-годин забезпечує 2-літровий мотор. Запас ходу на чистій електриці становить 180 км. Запас ходу повністю зарядженого та заправленого паливного бака на 75 літрів позашляховику вистачить на 1000 км шляху. BYD Yangwang U8 оснащений гідравлічною системою DSUS-P, яка дозволяє піднімати кузов над дорогою на вражаючі 15 см. І це при тому, що кліренс і так немаленький. Тож на цій машині можна справді виїжджати далеко. І навіть вода не є перешкодою. Версія Premium Edition дозволяє долати брід завглибшки 1 метр, а версія Off-Road Master Edition, яка оснащена шноркелем, може штурмувати водну перешкоду завглибшки 1,4 метра. Якщо автомобіль поринає у воду ще глибше, активується режим аварійного плавання. У цьому режимі ДВС відключається, вікна закриваються, кондиціонер перемикається на внутрішню циркуляцію, а люк у даху відкривається, утворюючи собою аварійний вихід про всяк випадок. Поринаючи у воду, кузов автоматично піднімається в максимальне положення. При активації режиму плавання автомобіль використовує датчики для контролю глибини, прослизання коліс та інших параметрів. Всі вони відображаються на центральному екрані. BYD Yangwang U8 може плавати протягом 30 хвилин і рухатися вперед зі швидкістю 3 км на годину, прискорюючи та повертаючи колеса. Він навіть може виконувати танкові розвороти під час плавання. Компанія запевняє, що позашляховик має захист IP68. Автовиробник підкреслив, що ця функція призначена лише для використання у надзвичайних ситуаціях на кшталт повеней, а не для перетину озера або річки. Позашляховик отримає 38 різних датчиків, що використовуються у системі автономного водіння. Серед них 3 лідари, 13 камер, 12 ультразвукових датчиків і 5 радарів міліметрового діапазону. Цікаво, що при цьому машина підтримує системи допомоги, що відповідають лише 2-му рівню автономності. У більшості інших машин вони реалізуються без лідарів і загалом із меншою кількістю датчиків. Дані із сенсорів обробляє NVIDIA Drive Orin. BYD Yangwang U8 отримав салон зі шкірою наппа та 6 великих екранів. Перед водієм дисплей з діагоналлю 23,6 дюйми. Екран аналогічної діагоналі перед переднім пасажиром. 2 екрани для задніх пасажирів закріплені на спинках передніх крісел. Також є екран з діагоналлю 12,8 дюйми на передній панелі та 50-дюймовий проекційний дисплей. За звук відповідає система Dynaudio із 22 динаміками. Цікавою фішкою позашляховика є вбудований супутниковий телефон. Мабуть, для тих, хто забереться так далеко, де не ловить мобільний телефон. Довжина моделі складає 5319 мм при колісній базі 3050 мм. Позашляховик на 502 мм довший за Mercedes-Benz G-класу.
Споряджена маса моделі 3460 кг. Максимальна швидкість обмежена 200 км на годину. Великий запас потужності робить Yangwang Yu-8 дуже динамічним. До 100 км на годину автомобіль розганяється за 3,6 секунди. У новинки також буде спеціально створене міцне шасі, шини на 20 дюймів не бояться проколів. Кути в'їзду та з'їзду становлять 31 градус. Виробник заявляє, що позашляховик Ю-8 застосовує технологію нанокерамічного лаку, яка не лише покращує твердість поверхні фарби, підвищує стійкість до подряпин, а й знижує ймовірність пошкодження фарби у поганих дорожніх умовах. Автомобільна фарба позашляховика зменшує можливість вицвітання автомобільного лакофарбового покриття. Таким чином, після багатьох років використання зовнішній вигляд Ю-8 може зберігати абсолютно новий стан. Yangwang Yu-8 був представлений у двох версіях – Premium Edition і Off-Road Master Edition. Версія Premium Edition вже доступна для замовлення, її поставки вже почалися в жовтні 2023 року. Off-Road Master Edition з'явиться на ринку пізніше і матиме додаткові можливості для використання в умовах бездоріжжя. Обидва варіанти стоять однаково. BYD також розглядає випуск наступного року повністю електричної версії Ю-8. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!